стартує другий тайм матчу між Ево та Меркуріал. 2-1 рахунок на табло, Ево перемагає, але не знаю. Мені здається, що гра дуже рівно пройшла, фактично увесь перший тайм. Тому все ж таки, думаю, на нічию заслуговує хоча б Меркуріал. Але побачимо, ще 20 хвилин грати. Да, за 20 минут на самом деле может очень много чего измениться. Это, в принципе, Меркурий может как сравнять, так и выйти вперед. Мне кажется, очень важно будет то, как пройдут первые минут 7 второго тайма, в каком темпе, под чьим контролем. Ну вот опять дальние забросы. Мне кажется, командам стоит обсуждать, что вот эти вот дальние забросы, это все-таки далеко не всегда самая эффективная тактика. То есть иногда это когда нет других вариантов, иногда команда очень быстро сократить дистанцию к воротам, когда время поджимает. Но когда у тебя есть 20 минут, можно и поразыгрывать, сейчас и покомбинировать. Пас вперед, Мельченко. Розвернувся, його пресингує дуже активно Кузько. Все ж таки Омельченко все ще з м'ячем назад, змушений відпасовувати на Шевченка Сергія. Шевченко розігрує аут, обігрався він з Думанським. Гриценко попытался сам сыграть. Мяч остается у Эво. И удалось пробить до этого поворота. Шевченко відпасував на Омельченка, той заробив аут. Дуже неточна гра від Омельченка. Ой, красиво прокинув Нікітов. Так, красиво, на вопрос, наскільки це буде ефективно, тому що все-таки пресинг того Ева удався, і м'яч вони у суперника отобрали. Гриценко назад відпасовує на Шевченка. Сергія пресингують, але все ж таки він відпасовує на Думанського. В'ячеслав повертає. Знову Сергій вперед, а тут перехоплення, Кузько. І немає там порушення правил. Нельзя сказать, что какая-то из команд захватила преимущество во второй половине. Тут нарушение правил от Меркуриала. Думанський. І дуже неякісним ударом закінчується атака Ево. Ну, старт другого тайму показує нам, що Ево вміє теж постійно атакувати. Зараз побачимо, що Меркуріал відповість, тому що в першому таймі активно Меркуріал йшли вперед. Але я вже казав, що помилки індивідуальні часто заважали обом командам. А от зараз хороший переклад для Меркуріала, достатньо сильний удар, але ніяких проблем для Яковенко не створює. Проходит, дает отличную передачу. И Пелюшенко забивает. Все ж таки, дуже хороший гол. На паузе витримав. Молодец. Да, молодец. И с пенальти, ну, со штрафного удара, и с игры у него получается забить гол. Ну, вот уже два мяча разрыва, и задача Меркуриала сильно усложняется. Знахаренко. Він в центрі, перед ним вільний простір, можна бити. Ой-ой-ой, а м'яч тут в сантиметрах над поперечиною пролетів.
Нікіто, закидання вперед, тут Мельничук сам. Ні, вже не сам. Завадили йому. Пелюшенко, красиво п'ятою, але вже Знахаренко був поза моментом. Ну, серія взаємних ошибок, тому що Димарський ще стрілявся поворотом Ліковен, поворотом Куща. Мельничук в дотик. Немає там нікого, хто б зміг обробити м'яч. Гриценко, Віталій туди не встиг. Ну от во второму таймі більше ошибається Меркуріал. От почище грає Ево, хоча теж от зараз явно, як говориться, явна ошибка, просто дають м'яч. Но Меркуріал чомусь не намагається як-то конструювати атаки. От зараз, ну от, або ці попытки пересікаються Ево, не виходить. Нет конструктива так, на каких-то возможностях, возможно, иногда индивидуальных действиях пытается что-то создать. Кожанов відпасував на Нікітова, а той заробив аут. Закидання вперед знову на Мельничука, але відпрацьовує на захист Харченко В'ячеслав. І перехоплення, контратака від Ево, Пелюшенко. Ну, сейв все ж таки робить Кущ, але удар, ну, насправді, такий собі від Мойсеєнка. Да, Мойсеєнка краще було зіграти в пас. В принципі, виходили то вони втроєм туди, можна було використовувати і третього ігрока. А, виходить, він взяв ігру на себе, угол достатньо великий, да, і обрабатував він довго. Нікіто вперед, грає точно Мельничук, назад скидає на Кожанова, знову Мельничук. І загальмувалась трішки атака Меркуріал. Мельничук пресингує активно Харченко і робить це з фолом. Кожанов. Зато сейчас последний там отрезок минуту-две Меркуріал пытается реально строить атаку. Не закидывать мяч просто вперед, хотя при этом и ошибается. Жанов, ну, щось незрозуміле було. Дотик Мойсеєнко відігравав, але там ні Полішенко не встиг, ні Харченко. Розіграли. А от ух, Пелюшенко як вискочив за спини. Кутовий, кутовий буде в цьому моменті. Зараз могли самі собі привести гол гравці Меркуріала. Пас під удар, але не дають прицільно пробити Харченку. Мельничук, йому треба допомога. Він пішов під праву ногу м'яч підробляти і пробив. В принципі, впорався з цим ударом голкіпер. Ну, говорять, що чисто в цьому моменті відбирає м'яч. Я думаю, була надіжда Меркуріала на пенальті. Який момент у Харченка, ну, отличний сейв від Куща. Дійсно, в дотик В'ячеслав без роздумів просто завдав і потужного, і прицільного удару. Ну, насправді, красивий сейв доволі вийшов від Володимира. Кутовий знову Харченко, але пробивав чомусь правою, хоча напрошувався, удар все ж таки лівою ногою. Ну, от, видимо, до такої степені неудобно пробивати зліва. Ой, красиво, красиво було зіграно, але все одно пас назад на Куща, аут. А там руки були від ігрока команди Ево, потім штрафний удар. Закидання вперед. Непогано тут Пінчук діяв.
Заробляє він аут. А от пас, ну так собі. Нікітов красиво дуже, але Омельченко. Віталій зараз дуже активно пресингує суперника. Все, завершився момент. Тепер Ево щось вигадали. Полюшенко, як же ж розвернувся так красиво, м'яч зберіг. Тут свій же ігрок помішав. Він так хорошо проходив, але от Моїсєєнко встав на його путі. Ми із-за цього не розібралися в цій ситуації. А от зовсім не виходить передача Моїсєєнко. Но с другой стороны, прошла-то уже половина второго тайма. Разрыв в счете, причем два мяча сохраняется. Ну и, честно говоря, по перспективам, мне кажется, что Эва себя сейчас и чувствует поувереннее. Ну и плюс ситуация у них лучше. Але Меркуріал не хоче здаватися. Що у нас по фолам? Ну, немного поки ще. Не дуже багато ще поки фолили. Ну, Ево вже 4 рази встигли. Ну, насправді, так. Тобто ще може бути небезпечно. Менше 10 хвилин грати і можуть нарватися таким чином гравці. В чорній формі на покарання у вигляді пенальті. Це фол. І п'ятий фол. П'ятий фол. На самом деле достаточно близьким 10-метровому. Сейчас Меркуріали. Є така можливість. Вони, кстати, в перерыві то його і тренували. Пробивали. Поворотом 10-метровые удары. Мусаенко назад відпасував. Кузько. Проти нього Думанський. Як же ж В'ячеслав запресингував за рахунок габаритів. Да. Дмитра. Хорошо Думанський здесь сыграл, но все-таки в итоге это мячи не теряют. И потенциально выход 3-2. Він вже був під кінець 3-3, да й... Ну, що це таке за вкидання? І бити може зараз... Губський... Ні. Не виходить. Кузько рухається вперед Дмитро, ставить корпус і тут помилка, серія рикошетів, м'яч залишається у Меркуріала. Назад Кожанов відпасовує, знову Кузько Дмитро, Кожанов. Хороша передача. Да, отличная передача. Вообще-то разыгрывают вроде бы как до верного уже кажется. Навіть ворота трішечки завалили, але здається, що мені так здалося, що треба було Губському пробивати там відразу. Ось цей останній пас був трішки зайвим, все ж таки. Согласен, позиція. Так, кажется, що скоріше опасніше було сразу пробити. Ну, тут уже Меркуріал наоборот кидає м'яч. Остается, но, видимо, и сил-то уже не так много осталось. Вот опять хороший потенциальный выход, но что-то как-то не получается у них реализовывать вот эти вот удачные выходы в большинстве. А вот Эво забывает, реализует свой выход. Сергей Шевченко забывает с передачи Гриценко Владислава. Вот так вот, 4-1 за рахунок и... Я думаю, що цей гол цілком може бути останнім і логічним в цьому матчі.
Ну да, Меркуриал, честно говоря, не складывает впечатление, что у них сейчас будет возможность таки отыграться. Не получается у них что-то во втором тайме. Да, в принципе, честно говоря, после первого гола у них так-то ничего и не получилось. То есть, имеется в виду, до конца реализовать. То есть, вот как они забили первый гол на первой минуте, так после этого и молчат в плане результативных ударов. И тайм-аут беруть Меркуріал. Насправді, часу дуже мало, треба трішки піднатиснути. І якщо за рахунку 3-1 ще цілком можливо було відігратися, то 4-1 це вже трішки важче буде, тому що 4 хвилини залишаються. І відіграти 3 м'ячі в такому матчі, не знаю, важкувато. Надо что-то придумать. 4 минуты. Теоретически реально 3 мяча. Возможно, в какой-то момент выпустить 5-го игрока. Я думаю, будет зависеть от ситуации. То есть могут ли они хоть как-то сократить отставание. Вот. И если у них получится сократить это отставание, то, возможно, 5-го игрока мы и увидим. Знахаренко. Ледь-ледь. Не дотягнувся до мяча. Гриценко. Віталій повертає на Кожанова. І назад на Нікітова, Мельничук. Ну, зараз хорошо прочитав этот момент. Шевченко, по-моєму. Потому что это неявная была передача. Скорее пошла передача на другой план. Удар від Нікітова, але блокується він. В принципі, я думаю, там би впорався цілком з цим ударом Яковенко. Так, да, скоріше всього, він контролював ситуацію, але... Этого ми так і не узнаємо. Ну, пытається зараз Меркуріал, скажімо так, піднажати на суперника, придавити все-таки. Забить свой гол, вот у Гриценко неплохая была возможность. Он пробивал сильно, но не точно. На подбирание у Мельченко играет. И так на паузе вытримал трішки. Но все ж таки не вдалося вразити. Ворота Куща, але кутовий. Не найгірший результат. Знахаренко пробиває. Ще один кутовий. Да, буквально 2 минуты 40 секунд, 3 мяча, шансы становятся все более и более призрачными. Тем более, что нет такого, чтобы Эво совсем закрылись в защите. И, скажем так, Меркуріал не оседал, наседал и создавал опасные моменты. В принципе, и сами Эво создают опасные моменты. Да и у Меркуріала что-то все-таки не клеится, да не клеится. Вот пусть еще они ошибаются, но тут их прощают. Удар від Мельничука. Відразу ж блокує у Мельченко. Ну... знаю. С такими розыгрышами. Да, не идет. Вот у них как-то вроде бы и стараются, вроде бы и бегают, но не сложилось. Дуванский на Харченко, Вячеслав. По правый фланг. Харченко, там Полюшенко попереду. Побореться, поборовся, але м'яч відібрати не вдалося. Ух, тут Думанський як на випередженні грає, просто корпусом всіх розкидав.
Полишенко тоже стал. Вообще много борьбы такие. И да, назначают такие штрафной удар. Опасный штрафной будет. Ну що, це можливість для Ево поставити тверду крапку, забити п'ятий гол. Ну і у Пелішенка зробити хіт-трик. Якщо він, звісно, рішиться пробивати сам. Да, іменно так він і робить. Но... Ну і стінка трішки розлетілася, але не пощастило м'ячу пройти саме повз гравців і точно у ворота влучити. Ще один простріл? Ні. Знову Пелюшенко розігрує з Думанським. Неправильно він розігрує, тому м'ячі не теряють. Но... Времени нет. К сожалению, на то, чтобы попытаться уже отыграться, так может один гол забить. И, кстати, так и не нарушили правила Эво после того, как у них стало 5 фолов, так и не увидели мы 10-метрового удара. Ну... І все. Ось такий от матч закінчується. Ево Меркуріал 4-1. Вітаємо, Ево, з перемогою.